Місцева жителька Марія живе разом з мамою та сестрою. Говорить, 14 квітня 2022 року їхній будинок зруйнувала російська ракета. Тоді родина тимчасово перебувала на Вінниччині. Про руйнування дізналися від односельців. Ми плакали, переживали, тому що все покинули в хаті. Це ж все-таки скільки праці, скільки труда, і не знаєш, куди вертатися, як вертатися. Хата була невелика, 36 квадратів. Ми тут жили з чоловіком. А потім сестра до нас прийшла, оце інвалід третьої групи, і дочка в неї інвалід другої групи, і хлопчик. І не було їм де жити. І ми їх приютили сюди. І ми жили тут всі в місті. Площа модульного будинку становить 42 квадратних метри, розповідає жінка. За її словами, тут житимуть сестра Зоя з донькою та онуком. Турчик чекав, дуже чекав цього доміка, що в нас буде домік свій. Бо ми ще живемо там у матері, бо там всі, три сім'ї ми живемо. Рядишком, то їм там тісно, вони в кухні літній живуть. Зараз, я думаю, вони дуже довольні, і ми довольні. Зоя каже, вже придумала, як облаштує будинок. Одна кімната буде для мене, друга ще перестінок таку поставимо, буде для малого. Йому треба окрему кімнату. Там шкаф, два дивани, то перший буде. Волонтер міжнародної організації «Молодь» з місією Чет Ваглер приїхав зі Сполучених Штатів Америки. Говорить, на Миколаївщині працює вперше. Я думаю, що найголовніше – це надія. Я знаю, що таке війна і як довго вона триває. Деякі речі можуть бути забутими, люди можуть підводити тебе. Але вважаю, що важливо продовжувати сподіватися, мати цю надію та розвивати її. У нас є друг, з яким ми працюємо. Він був з місією і чув багато хорошого про неї і людей. І просто відчув, що Бог привів нас сюди, щоб ми приїхали і допомогли. За словами представниці міжнародної організації «Молодь» з місією Юлії Кенц, у селі Оленівка волонтери встановлюють 9 модульних будинків. Вартість одного – 12,5 тисяч доларів. Дуже класно, що навіть просто звичайні люди, які там займаються не будівництвом, але все-таки можуть долучитися і приїхати сюди, допомогти також. І це дуже, вони отримують такий приємний від цього досвід і також бачать реальні історії і, якби так скажемо, обличчя цієї війни. Оці панелі спеціально зроблені таким чином, щоб працювати як термос. Вони отримують тепло і вони отримують прохолоду також всередині. Тому під час зими також буде дуже тепло. До початку повномасштабної війни в Оленівці проживало понад 100 людей. Нині 64, говорить староста села Оксана Гнедько. Місцеві жителі задоволені, що ця програма працює на це село, тому що людина може одночасно і проживати біля будинку, і його відремонтовувати. На сьогоднішній день всі будинки вже запущені в роботу, вони монтуються, 4 бригади працюють в селі, і 9 будинків вже розпочаті, і робота йде до завершення. Волонтери організації «Молодь» з місією у червні 2024 року встановили 15 модульних будинків у сусідньому селі – Зелений Гай. Наступного року планують розпочати роботи у Квітневому, розповідає представниця Юлія Кенц. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.